Сьогодні в Україні відзначають День державного герба. 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила своєю постановою Державний герб України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті – національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Проєкт герба розробила група українських геральдистів – Андрій Гречило, Олексій Коханте, Іван Турецький. Постанова визначала тризуб малим гербом України, вважаючи його головним елементом великого герба. 30 вересня 2020 року Кабінет міністрів прийняв постанову про проведення конкурсу на найкращий ескіз Великого державного герба України. Найкращі проєкти ескізів мали отримати грошові премії. Перше місце – це 100 тисяч гривень, друга премія – 50 тисяч, а третя премія – 30 тисяч гривень. Але після оголошення результатів і переможців спільнота все ж таки варіанти не сприйняла досить радісно, тож Великого герба України наша держава ще й досі не має. Чому, розповість Ірина Дєдушева далі. Я думала, що це прикол, правда, бо таке не може бути реальністю. Таке стало архаїзмом ще 100 років тому. Це одна з реакцій, які вибухнули у соцмережах після оголошення результатів конкурсу ескізів Великого герба. Відбір провели наприкінці 2020-го. Українці не забарились зі створеннями мемів та гумористичних відео. І якщо ви думаєте, що цьому гербу не вистачає ще лелеки та рушника, то ви не одні так думаєте, бо серед конкурсантів були і лелека, і рушник, і рука з булавою. І фенікс з булавою, і психоейфелева вежа з червоно-чорним індіаном, і мапа України з написом «Україна без крапок над «ї» і «Архангел на стероїдах». Господи, як же гарно! Чому не переміг один із цих варіантів? Дискусія навколо Великого герба триває з часів проголошення Україною незалежності. Відтоді провели 4 конкурси, але жоден варіант не затвердили. Потреба запровадження цього символу пояснюється 20-ю статтею Конституції. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Перший конкурс провели в 91-му році. Тоді уподобали проект малого герба, а великий залишили під питанням. В 96-му під час прийняття Конституції точилися дискусії, чи варто вписувати туди згадку про великий герб. Того ж року провели ще один конкурс, але з 400 років робіт не обрали жодної. Повернулись до них в 2001-му та запропонували проект авторського колективу Олександра і Вахненка. Але цей варіант треба було доопрацьовувати. Не виправили помилки і в гербі, який переміг в конкурсі 2007 року. Ну а переможцем у 2020-му став вже згаданий проект авторства Олексія Кохана. На третьому місці це Архангел Михаїл, символ Київської землі. Символ зараз міста Києва сучасний. На четвертому місці тут герб Галицько-Волинський «Золотий лев». Олексій Кохан – співавтор малого герба. Цей ескіз він намалював ще в 96-му році. За перемогу у конкурсі йому мають заплатити приз в 100 тисяч гривень. Але у роботі також необхідно виправити низку помилок у зображенні козака та архангела. За 30 років дискусії навколо Великого герба у низки істориків та інших фахівців постало питання, а чи потрібен він нам взагалі? Для мене тризуб – це щось абсолютно неймовірне, це фантастична, абсолютно досконала лаконічність графіки. Це він ідеальний. Як можна покращити ідеал, я не розумію. Тобто будь-які фінді-клюшечки, які до нього будуть чіплятися, вони будуть порушувати цю геніальну, абсолютно фантастичну, досконалу лаконічність графіки. Інша частина фахівців апелює. Дуже прошу вас зрозуміти геральдику. Гербом України залишається тризуб. Все, що навколо щита, в якому тризуб, це так звані позащитові елементи, які в нашому варіанті є щитотримачами, тобто другорядними елементами. Вони лише є додатковими фігурами, що відбивають історичну тяглість. Єдиним гербом України лишається тризуб. Геральдист Олександр Алфьоров вважає, критика елементів на останньому гербі безпідставна. Не насміхайтеся, бо переконаний, що половина з вас не розуміє символів. Лев – герб Королівства Русі, а не Галицький. Козак з мушкетом – герб Гетьманщини. А архістратиг Михаїл – покровитель українського воїнства. Не смійтеся із лева, пазурі мають бути червоні і має бути статевий орган.
Одним із варіантів розвитку подальших подій може бути внесення змін до Конституції. Історики та художники пропонують прибрати згадку про великий герб, без якого Україна обходиться вже 30 років, а чергове нагадування – привід для насмішок та суперечок. Але допоки дискусії тривають, нам залишається радіти досконалості та лаконічності нашого тризуба, або ж чекати наступного конкурсу, аби представити ще й свій варіант великого герба. Попри те, що у Конституції згадана необхідність створити великий герб, багато експертів та геральдистів переконані, що ця ідея стоїть мертвонароджена і варто залишити єдиним гербом нинішній тризуб. Та все ж до 30-ї річниці незалежності, яку ми будемо відзначати цьогоріч, все ж було проведено новий конкурс на великий державний герб, але невідомо все ж, чи він буде підтриманий і затверджений. А саме з цим питанням ми звернулися до голови журі конкурсу на великий герб, співавтора малого герба України, голови Українського геральдичного товариства Андрія Гричила. Кажемо доброго ранку, дякуємо, що прокидаєтеся зранку на Суспільному. Доброго ранку, пане Доброго Андрію. Ранок. Зараз конкурс проведено. Результати, які оприлюднив Олександр Ткаченко і в себе на сторінці, є зокрема. Тож, великий герб буде затверджено за переможцем, за ескізом переможця, чи все ж ні? Бачите, до компетенції журі належало підбити підсумки конкурсу, виходити з того, що надійшло на розгляд до 1 листопада. Тобто журі свою роботу завершило, роботи, які прийшли, розглянуло, визначило кращі, яким відзначені преміями. Далі вже передалися ці матеріали всі до Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів, зокрема Міністерство юстиції, підготувало законопроект про державні сали і передає до Верховної Ради. Тобто як Верховна Рада вирішить, чи буде цей великий герб затверджений, який за підсумками конкурсу став переможцями? Чи вони внесуть зміни в Конституцію? Це вже залежить від них виключно. До речі, якщо ми говоримо про ось цей ескіз, він же відповідно схожий, але трошки переробленим із тим ескізом, який подавався ще у минулому столітті, коли тільки точилися перші якісь думки, чи затверджувати, який буде той ескіз. І знову він в переможцях, по суті. Тоді його якось незаслужено, як кажуть геральдисти, засунули десь там подалеко. Як ви вважаєте, чи цей герб, попри будь-яку критику, все ж таки має бути затверджений, чи є там певні недоліки і треба його доопрацьовувати? Ну, бачите, нас трошки люди дійсно ставляться до цього питання. Ну, дехто драматизує, що взагалі ніби немає державного герба. Державний герб є. І, власне, на жаль, не розуміють, що великий і малий герб – це два символи, які існують паралельно. Тобто вони відрізняються своєю функціональністю. Великий герб, як правило, використовується вищими органами державної влади. Скажімо, там, президентом чи парламентом, чи Кабінетом міністрів, урядом, і він не накладається їх функція одного на іншого. Mm-hmm. Що стосується цього конкурсу, ну, то, на жаль, не було враховано наших пропозицій ні щодо порядку проведення, ні щодо дозволу участі робіт. Зокрема, от було дозволено, що допускалися всі роботи, які брали участь на попередніх конкурсах. Ну, як на мене, це не зовсім правильно, тому що до багатьох були зауваження, я не говорю тільки там про переможців, але і тих, хто програв, і потім був дуже сильно незадоволений. Ніхто чомусь цих авторів правок свої роботи не вніс. І повторно знову були вони подані на розгляд журі. А якщо не рахувати ті ескізи, які вже подавалися раніше, чи багато людей долучилися до цього конкурсу, нових людей з новими ідеями? На жаль, ну от перше, як ми побачили роботи конкурсні, ну я особисто був дуже розчарований, і потім, як навіть ми обговорювали перші такі враження з членами журі, а це 9 чоловік, і, власне, я мав великі сподівання, що цього разу нарешті будуть якісь нові ідеї і якісно виконані роботи. На жаль, нових робіт і якісних я не побачив. Дуже багато було робіт з помилками. І фактично, навіть прийшовши до завершення, до підбиття підсумків конкурсу, ну, ми відзначили тільки, що дві роботи можуть бути преміовані. Я спочатку пропонував взагалі, щоб ми не визначали переможця, ну, але
призначили в результаті одну першу премію, друга робота була відзначена третьою. Питання до вас таке, більше, мабуть, із цитатою відразу вашого колеги, геральдиста Олексія Руденка. Він зазначив в одному із коментарів, якраз про це говорив, що, по суті, запис про великий герб у Конституції в 96-му році внесли тільки задля того, аби догодити комуністам нібито, що великий герб, коли він буде, то туди навішують і серпів, і молотів, і все інше. Тобто, по суті, потреби у цьому великому гербі немає. Оця історія, чи правдива, чи ні, і як ви вважаєте, чи достатньо взагалі Україні, можливо, ось цього одного малого герба і затвердити його як і малий, і великий, тобто як основний, і все? Однозначно я поділяю цю думку, тому що ця проблема виникла ще на самому початку, ще в 91-му році, під час проведення конкурсу. Власне, ми тоді подали проєктну роботу з великим і малим гербом. І як ви показували, так само було ще один проєкт з великим гербом. Тобто це було щось нове. В Радянському Союзі існував тільки один герб, не було великого і малого. Однак, коли вже йшла справа до розробки кінцевого варіанту, і тоді більшість в Верховній Раді становила комуністична група, і вони категорично були проти прийняття тризубу, там вийшли ярлики, що це націоналістичні символи, що їх не можна затверджувати. І як компроміс виникло питання, що, мовляв, давайте затверджуємо це як малий герб, а десь потім буде вже великий з урахуванням всіх побажань, скажімо, різних політичних угрупувань, в тому числі комуністів. І якщо ми глянемо навіть на постанову, якою 19 листопада 1992 року було затверджено цей малий герб, вона називається «Про державний герб». Все-таки було бажання затвердити один герб і поставити крапку в цій історії. Однак справа йшла дуже важко, доходило до скандалів, до погроз, що частина депутатів вийде з Верховної Ради, щоб досягнути розпуску Верховної Ради. Повернулися знов до питання, великий, малий. До цього ж повернулися і під час затвердження Конституції. Це було одне з гостріших питань, стаття 20 про символи. На жаль, якось цивілізовано вирішити в нас це чомусь не вдається. Бачите, минуло вже майже 30 років. Питання професійно вирішити можна дуже просто. Спочатку воно загрузало через політизацію, а зараз я вже не знаю. Тобто актуальність свою воно абсолютно втратило. Так, ось, власне, майже 30 років минуло, досі не затверджений герб. Ми бачимо, як українське суспільство реагує. В сюжеті розповідали, яка кількість мамів жартів зараз з приводу гербу. І ви ж самі сказали, що неактивно приймають участь у створенні його ескізів. Тож, чи все ж є необхідність наразі робити цей герб? Чи простіше внести зміни в законодавчі акти і визначити як єдиний герб і все? Внесення є досить громістке, тому що воно вимагає не попросту поміняти статтю 20, вона міняється шляхом проведення всеукраїнського референдуму. Оскільки Верховна Рада вже затвердила закон про проведення референдуму, я думаю, в пакеті з іншими питаннями воно може бути таким чином поміняно, тому що особливої загрози для самого тризуба в нас немає, він залишається державним гербом. І я повторюся, більшість країн світу використовує тільки один герб. І немає жодних проблем. І в принципі, щоб не збурювати суспільство, не колотити ситуацію, абсолютно нормально, щоб поставити в цій історії крапку, поміняти 20 статтю, записати, що в нас є один герб, який, зрештою, і так функціонує в усіх сферах життя. Але побачимо, це все питання в руках Верховної Ради. Та дійсно, час покаже. Ми дякуємо вам, що долучилися до ранкового ефіру. Мали розмову з головою журі конкурсу на великий герб, співавтором малого герба України, головою Українського геральдистичного товариства Андрієм Гречилом. Також варто зазначити, що процедуру використання великого герба ще мають прописати у профільному законі. Де цю символіку будуть використовувати, буде на заміну малому гербу, чи з'явиться на паспортах, в документах. Будемо знати про це лише після затвердження закону, якщо взагалі його затвердять, і якщо взагалі все ж таки не проведуть референдум і залишать лише тільки малий герб. Так, дійсно, буде, з часом все буде більш зрозуміло.